Заборгованість через те, що заяви пропадають, через те, що в них не фіксується, через те, що вони не працюють, і світла нема. Це, що податкова не працює, те, що там тебе не пресують, поки ти їх не попресуєш, ти не знаєш, що в тебе якісь там заборгованості і проблеми. Батько кричить, що ну, біда в сім'ї, вибачте. Батьки налякані, ну, вибачте, підняли вже ж і бухгалтерів, усіх і знайомих. Бухгалтері розказують, як піти дати хабар. Як давати хабар. Ще, так. Да. Ну, на обліку, так. Да. Дякую, мої хороші. Напевно, реально потрібно. Звертатися в поліцію треба, дійсно. Звертатися в поліцію. Дякую за лайки. А там якась така дівчина така, я не думаю, вона якась така дуже сильно молода. Дуже молода, може, і... Дякую. Ну, мною командувати ніхто не буде, вибачте, будь ласка. Ніхто не буде мною командувати. Я таке потерпіла, вибачте.